завершальний матч чемпіонату, які враження? Не дивлячись на те, що гра не мала турнірного значення, все одно ми хотіли перемагати в цьому матчі, грали з достойним суперником. Ну, щось нам удача не повернулась до нас. Також ми не потрапили до верхньої шестерки. На це є різні причини. І хотілося б виразити свою думку, що мені не зовсім подобається ця система нашого чемпіонату. Тому що коли всі команди грають в одно коло, то много залежить від жеребкування календаря. І це не зовсім справедливо, на мою думку.